Їх знайшли співробітники Національного заповідника у 2019 році на Верхній Хуртиці. Зараз науковці упорядковують території для майбутньої експозиції. Меморіал розташують поблизу реставраційного цеху, де зберігаються фрагменти цих кам'яних пам'яток. Лапідарій створюють в рамках спільного українсько-канадського проєкту зі збереження меноніцької спадщини. Для огляду відвідувачів його планують відкрити вже наприкінці травня. Ймовірно, до колекції з 15 об'єктів додадуть і фундамент пам'ятника, присвяченого 100-річчю створення меноніцької колонії Хуртиця, котрий вчені знайшли цьогоріч у березні. Про це журналістам Суспільного повідомив директор Національного заповідника Хуртиця Максим Остапенко. Ми цей проект запустили разом з канадською стороною. В Канаді створена група, яка допомагає заповіднику Хуртиця в збереженні, реставрації і музифікації цих пам'яток. І от, власне, я думаю, що через місяць ми побачимо вже результат цієї роботи, буде створено лапідарій, який покаже якраз колекцію збережених пам'яток, які зараз є на обліку в заповіднику. Вони стоять вже на обліку офіційно, як група зберігання камінь, і вони якраз покажуть цю історію хортицьких менонітів.